Своєрідний соціальний експеримент провели на Харківщині. Там взялися фінансувати ремонт лікарень і дитсадків спільно із бюджетів міста та області. Що вийшло в результаті, на прикладі одного з районів, розкажуть наші кореспонденти. Дергачівська центральна лікарня не бачила ремонту десятки років. З 2006-го до коштів невеличкого місцевого бюджету додали обласні асигнування. І цього вистачило, щоб почати роботи. Сьогодні обласні чиновники привезли ще й сучасний кардіограф. Лікарі кажуть, вкрай потрібне й інше обладнання. Ми хочемо мамограф, учитывая то, що в нас практично більше 20 тисяч населення обслуживається на таке населення в зв'язку з проблемою – це рак молочної желези. На таке кількість нам положен мамограф. Дочекалися змін і заклади освіти. У Солоницівській гімназії почали утеплювати фасад будівлі. Отримали обладнання для шкільної кухні та дитячі меблі. У прошлому році ми отримали холодильник, ми отримали плиту газову, була зроблена у нас покрівля, яка була теж дуже часто протікала. В цьому році ми отримали нову меблю, яку вже 35 років ми не могли змінити. У сусідньому Пересічному місцевий ліцей також не впізнати. Тут замінили покрівлю та відремонтували спортивну залу. Сьогодні вже більше 6 мільйонів пройшло щодо бюджетних коштів. Це заміна повністю нерозберігаючих вікон. Це повністю відремонтована покрівля більше 2000 квадратних метрів. Замінені частково водогон. Далі відремонтовані капітально два шкільних автобуси. Усе це – прогнозований результат системної спільної роботи, пояснюють в обласній адміністрації. В першу чергу це стосується гуманітарної сфери. Звичайно, школи, потрібно робити і ремонти, і закупати нове обладнання. Побували в трьох школах, є над чим ще працювати, але багато вже чого зроблено. Відремонтовані і дахи, які протікали багато років, закуплено і новеньке обладнання, відремонтовані фасади. І передали нове обладнання для того, щоб діти могли займатися на сучасних комп'ютерах. Адже це найголовніше, коли ти чуєш людей, можеш використати можливості, ну і, звичайно, зробити корисну справу, на яку люди дуже довго чекали. Під час зустрічі з очільницею області місцеві жителі порушили багато наболілих питань. Зокрема, просили збудувати чисні споруди, облаштувати парк відпочинку та спортивні майданчики. Кошти на все це їм обіцяли закласти найближчим часом. Андрій Кривець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.